Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді банкноти номіналом 20 гривень. Перші банкноти таким номіналом були випущені в 1992 році. Друкували їх в Канаді. А в обіг вони потрапили 2 вересня 1996 року. На аверсі банкноти по центру розміщено портрет видатного українського письменника Івана Яковича Франка. Вгорі напис «Україна», внизу напис «20 гривень». По боках цифрова позначка номіналу – 20 гривень. У верхніх кутках на позначці номіналу є приховане зображення тризубцю, яке проявляється під нахилом. Також присутні мікрошрифти. На оберті банкноти розміщено зображення Львівського оперного театру. Вгорі напис «Національний банк України», внизу напис «Номінал 20 гривень». По кутках цифрова позначка номіналу. Ліворуч і праворуч від зображення театру розташовано орнамент квітки, над яким серія і номер банкноти. Ліворуч під квіткою підпис голови правління. Праворуч рік друку банкноти – 1992. Основний колір банкноти – коричневий. Банкнота має водяні знаки у вигляді тризубів. 20 гривень – це найбільший номінал банкнот першого покоління, який був у обігу. Також існують банкноти першого покоління номіналом 50 і 100 гривень, але вони не потрапили в обіг. Такі банкноти почали вилучати з обігу у 2003 році, але до 2020 року вони офіційно мали статус платіжного засобу і їх можна було використовувати для розрахунків. У 1996 році, коли ці банкноти були в обігу, 20 гривень дорівнювали 11 доларів і 36 центів. А мінімальна зарплата складала 15 гривень, тому такого номіналу цілком було достатньо. Друге покоління банкнот почали друкувати в 1995 році, вже в Україні, на банкнотно-монетному дворі НБУ. Дизайн банкнот зазнав великих змін, додались сучасні на той період елементи захисту. В обіг такі банкноти були випущені в 1997 році. На лицевій стороні банкноти праворуч розміщено портрет Івана Франка. Вгорі напис «Україна», «Національний банк України». Під написом підпис голови НБУ, який змінив положення у другому поколінні банкнот. Внизу напис «20 гривень». Ліворуч і внизу праворуч – серія і номер банкноти, які також були перенесені на лицеву сторону банкноти. По кутках вгорі цифрова позначка номіналу. Також присутні мікрошрифти. Додатково банкнота оздоблена орнаментами та зображеннями квітів. На оберті банкноти по центру розміщено зображення Львівського оперного театру. Вгорі напис «Національний банк України», внизу напис «20 гривень». По кутках цифрова позначка номіналу. У нижньому лівому кутку напис сроку друку банкноти. Такі банкноти друкували в 1997 та 2000 році. На просвіт видно портрет Івана Франка. Третє покоління банкнот вийшло у 2003 році, тоді ж були введені в обіг. Основні кольори банкноти – зелений і сірий. Праворуч традиційно зображення портрету Івана Франка. Ліворуч від портрету додали уривок вірша. «Земло моя всеплодюща мати, сили, що в твоїй живе глибині, краплю, що в бою сильніше стояти, дай і мені». Вгорі зображення малого гербу України, ліворуч напис «Національний банк України», під яким підпис голови НБУ. Праворуч вертикальний напис «20 гривень», також присутні цифрові позначки номіналу. На банкноті в декількох місцях присутні мікрошрифти. На оберті зображення Львівського оперного театру. І праворуч від нього збільшена статуя з фронтону театру. Вгорі ліворуч логотип НБУ з написом «Національний банк України». Ліворуч вертикальний напис «20 гривень». Внизу ліворуч і вгорі праворуч серія і номер банкноти, які знову були перенесені на оберт. А праворуч рік друку банкноти. На банкноті присутні мікрошрифти. Зображення оперного театру повністю виконане з цифр 20 різної товщини. На просвіт видно портрет Івана Франка.
До речі, ці банкноти 1 січня 2023 року почали вилучатися з обігу. Наступна банкнота – це пам'ятна банкнота, випущена до 160-річчя з дня народження Івана Яковича Франка у 2016 році. Це вже четверте покоління банкнот. По центру ліцевої сторони розміщено портрет Івана Франка, праворуч від якого нанесено напис «160 років від дня народження». Цей елемент змінює колір під нахилом. Вгорі ліворуч – напис «Національний банк України» та підпис голови НБУ. Праворуч вгорі – малий державний герб України та напис «Україна», під яким уривок з віршу. Праворуч – широка полімерна стрічка, яка пронизує папір банкноти. Далі праворуч – вертикальний напис «20 гривень» та цифрова позначка номіналу. Також присутні мікрошрифти. На оберті банкноти по центру зображення Львівського оперного театру. Вгорі напис прописом 20 гривень, внизу і праворуч серія і номер банкноти. Ліворуч вертикальний напис 20 гривень з цифровою позначкою 20. Внизу праворуч рік друку банкноти 2016. Це пам'ятна банкнота, яка не була в обігу, але є платіжним засобом. Тираж банкноти 1 мільйон штук. Випускались вони в сувенірних упаковках, в конвертах та без упаковок. Без упаковки вона коштувала 27 гривень. Наступна банкнота – це сучасна обігова банкнота 4-го покоління, яка була введена в обіг у 2018 році. Дизайн банкноти майже такий самий, як і у пам'ятної банкноти, тільки відсутня полімерна стрічка, напис «160 років» та вірш перемістився вниз. Замість нього з'явився захисний елемент спарк у вигляді квітки. Це банкнота, яка зараз перебуває в обігу. Реверс банкноти також ідентичний попередній. На сьогодні, на кінець 2023 року, 20 гривень дорівнює 55 центів США, а мінімальна заробітна плата – 6700 гривень. Наступною Національний банк України випустив пам'ятну банкноту, присвячену до 30-річчя Незалежності України. Дизайн банкноти ідентичний обіговій. Відрізняється лише наявністю стилізованої айдентики – 30 років Незалежності. Оберт банкноти також звичайний. Таких банкнот було випущено 300 тисяч штук. 5 тисяч були в комплектах з іншими номіналами, в конверті та в сувенірній упаковці. Окремо ці банкноти в НБУ продавались по 34 гривні. Наступна пам'ятна банкнота була випущена до річниці повномасштабного вторгнення Росії 23 лютого 2023 року. Випускались вони в сувенірних упаковках та в конвертах. Дизайн банкноти кардинально відрізняється від попередніх, орієнтація банкноти вертикальна. Детальний огляд на цю банкноту я вже робив, дуже гарна і символічна банкнота. На лицевій стороні банкноти наявна полімерна стрічка з 3D-ефектом і написом «Слава Україні! Героям слава!», над якою напис «Уривок з вірша Тараса Шевченко» і «На оновленій землі врага не буде». Основне зображення лицевої сторони – це військові, які встановлюють прапор України на звільненій від окупанта землі. Поза ними контур східної та південної частини України, яка потерпає зараз від окупації. На оберті банкноти в центрі зв'язані руки, наче за спиною, над якими квітка маку, як символ кровавого сліду від пострілу в спину. Вгорі напис «Пам'ятаємо, не пробачимо», над яким видно контури зруйнованих будинків, на тлі яких праворуч зображено захисний елемент спарку у вигляді протитанкового їжака та гілки калини. Внизу напис номіналу 20, серія банкноти ЗС «Збройні сили». Банкнота красива і наповнена змістом. В онлайн-магазині НБУ вона продавалась в сувенірній упаковці за 195 гривень та у конверті за 169 гривень. Перейдемо далі. Крім банкнот номіналом 20 гривень, також випускались монети. Це пам'ятні срібні монети різних років. Ось, наприклад, 20 гривень 2021 року, яка була випущена на честь письменниці Лесі Українки. Огляд цієї монети в мене є на каналі, посилання буде в описі до відео. Напишіть в коментарях, чи збираєте ви банкноти України. Двадцятки всі зібрали?
На цьому у мене все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.